Добрий вечір. 4 жовтня на полігоні Близнюки відбулися бойові стрільби та тактичні навчання з нагоди Дня бійця територіальної оборони України. Які завдання сьогодні виконують у територіальній обороні Запорізької області, хто проходить та кого викликають на службу та військові навчання, про це сьогодні у темі дня на ЮА Запоріжжя. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко, дякуємо за мову жестів Ганні Кириченко. Нагадую, що долучитися до розмови ви можете за телефоном 239-02-19 у коментарях в Фейсбуці, а також дивитися пряму трансляцію нашої програми на нашому сайті. Вітаємо у нашій студії Володимира Рогового, заступника обласного військового комісара з морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю, та Івана Кушину, старшого офіцера відділу територіальної оборони Запорізького ОВК. Вітаю, пане Володимир, вітаю, пане Іване, в нашій студії. Доброго вечора. Добрий вечір. Перш ніж почати нашу розмову, пропоную послухати інформацію про те, що таке територіальна оборона та які її завдання згідно із Закону про оборону України. Територіальна оборона України є системою загальнодержавних воєнних і спеціальних заходів, що здійснюються в особливий період із завданнями охорони та захисту державного кордону, забезпечення умов для надійного функціонування органів державної влади, органів військового управління, стратегічного розгортання військ, охорони та оборони важливих об'єктів і комунікацій, боротьби з диверсійно-розвідувальними силами, іншими озброєними формуваннями агресора та антидержавними незаконно утвореними озброєними формуваннями, організації та здійснення евакуаційних заходів, проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт у небезпечних районах, захисту населення від наслідків воєнних дій, аварій, зумовлених застосуванням засобів ураження терористичними актами та диверсіями, підтримання правового режиму воєнного стану. Територіальну оборону на всій території України організовує Генеральний штаб Збройних сил України. Пане Іване, вам є щось додати до цього переліку? Адже закон цей ще 1992 року. Можливо, наразі є якісь зміни? Єдине, що можу додати, це те, що сам в Запорізькій області територіальна оборона організована і проводиться відповідно до положення про територіальну оборону, затвердженого указом президента України ще в 2016 році. Додатково, відповідно, тимчасової настанови, яка з територіальної оборони, яка діє перша та друга частина. На сьогоднішній день повністю виконуються дані вимоги цих законодавчих документів, тому можемо з відповідальністю сказати, що вся територіальна оборона Запорізької області організована згідно керівних документів. Пане Іване, а який на сьогоднішній день стан територіальної оборони у Запорізькій області? Як ми бачимо, дані, скажімо так, основні завдання територіальної оборони ви висвітили на екрані. Трошки ширше, можливо, додати, що щодо охорони державного кордону, ці завдання здійснюються в межах повноважень окремих, скажімо так, структур, інших військових формувань, наприклад, повторюсь, охорона державного кордону здійснюється органами та підрозділами Державної прикордонної служби захисту на суші, на морі. Також взаємодіють з ними Збройні сили, Служба безпеки. Щодо, наприклад, забезпечення умов надійного функціонування органів державної влади, то тут, звичайно, основна відповідальність покладена на Національну гвардію України, Збройні сили, Управління державної охорони України, такі ще багато, скажімо так, силових структур, які здійснюють допомогу в виконанні цього заходу. Щодо охорони та оборони важливих об'єктів і комунікацій, тут, звичайно, знову має місце Національна гвардія, тут безпосередньо задіюються підрозділи територіальної оборони. Сюжет, який ви предоставили, був основна їхня задача – це охорона і оборона важливих об'єктів. Також однозначно поліція охорони, безпосередньо національна поліція, і Служба безпеки, звичайно. Щодо боротьби з диверсійно-розвідувальними силами та незаконними формуваннями, тут одноосібним лідером, звичайно, є Служба безпеки України. Тим не менше, взаємодіє повністю з Національною гвардією, повторюсь, і з усіма силовими структурами. Поки що
У тому числі і підрозділами територіальної оборони. Так, звичайно. Тобто, пане Іване, ми можемо зробити висновок, що територіальна оборона України, вона є як допоміжною структурою для здійснення цих своїх функцій? Ні, це система оборони України. Загальнодержавна. Загальнодержавна. Ну, я мав на увазі підрозділи територіальної оборони, якщо ми кажемо. Ага. Якщо ви, ще раз, якщо ми спускаємося до безпосередньо наших підрозділів територіальної оборони, які формуються в Запорізькій області, на них покладені також основні завдання, які визначені законодавчими актами. Повторюватись не буду, ви їх сказали, але ці підрозділи цих військовослужбовців направлені і готують для того, щоб захистити, скажімо так, державу всередині от області. Плюс захист кордону. Пане Іване, от стосовно якраз таки захисту, наскільки військові частини тероборони на сьогоднішній день готові виконати бойове завдання, враховуючи те, що лінія фронту знаходиться на відстані приблизно 200 кілометрів від Запоріжжя? Щодо цього питання, значить, наші підрозділи територіальної оборони, які формує Запорізька область, не будемо, скажімо так, голословно цифри, але повністю готові виконати поставлене на них завдання. Чому я з такою впевненістю говорю? Значить, ми пам'ятаємо грудневі наші події, коли було введено військовий стан в країні. І це стало таким лакмусовим папірцем, яке дало можливість зрозуміти командуванню, в першу чергу Збройних сил, що підрозділи територіальної оборони можуть і здатні виконати поставлені на них завдання. Ми можемо це навіть спілкуватись про те, що резервісти і військовозобов'язані, які, скажімо так, попали під формування цих підрозділів, були поставлені більше, тобто цих бажаючих стало в два рази більше, ніж потрібно було для захисту нашої, скажімо так, для виконання тої задачі, яка стояла в грудні 2018 року. Тобто люди настільки усвідомили небезпеку, яка є поруч, що ми могли скомплектувати не одну, а дві бригади тими людьми, які були, скажімо так, запрошені на навчальні збори. І ця робота, вона не зупиняється, вона продовжується. Продовжується, повторимось, до сюжету, на протязі року командування Збройних сил України, безпосередньо командування Запорізького обласного військового комісаріату, згідно планів, проводить навчальні заходи. Заходи поділяються, щомісяця проводяться з резервістами, з військовозобов'язаними. Потім ці заходи підсумовуються в єдині стрілецькі дні. Кожних два місяці проводиться єдиний стрілецький день. А вже в результаті ми бачимо в кінці року, в перша субота жовтня, визначаємо День бійця територіальної оборони, де проводять підсумкові за рік всі, скажімо так, заходи щодо підготовки наших підрозділів територіальної оборони до їхнього застосування, до їхнього виконання завдань, і для чого вони створюються. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, хто може проходити службу у загонах тероборони? В загонах на сьогоднішній день загонів територіальної оборони як таких немає. В нас є стрілецький батальйон, в нас є бригада територіальної оборони, до складу якої входять військовослужбовці та військовозобов'язані, які можуть бути при підписанні контракту резервістами. Це молоді люди, як чоловіки, так і жінки, віком від 18 на сьогоднішній день до 60 років, оскільки в державі діє особливий стан. Тому, будь ласка, приходьте, записуйтесь до військкоматів, вас з радістю підтримують. І з радістю вас візьму до цих підрозділів. Володимир Миколаївич, одним із основних критеріїв – це стан здоров'я. Володимир Миколаївич, а чи призивають до лав тероборони на строкову службу? Ні, не призивають. На строкову службу до лав, до підрозділів територіальної оборони не призивають. Точно так же, як і на контрактну службу. Не призивають. Тому що ці підрозділи розгортаються за окремим розпорядженням.
І тоді вже призиваються через військкомати за окремим розпорядженням. Про те, як проходили бойові стрільби та тактичні завдання запорізьких бійців 110-ї бригади тероборони, пропоную подивитися сюжет наших колег з новин. На полігоні Близнюки сьогодні зібралось близько 150 резервістів 110-ї окремої бригади територіальної оборони. Сьогодні ми проводимо єдиний стрільський день. Залучені резервісти з усіх підрозділів бригади, які розміщені по всій території Запорізької області. Розпочали зі стрільб. В них брали участь як чоловіки, так і жінки. Одна з військових стріляла з ручного протитанкового гранатомету. Якщо чесно, то перший раз спробувала, відчуття дуже такі суперові. Зброя для жінок дуже така, вроді не тяжка. Стріляти можна. Окремо з резервістами працювали медики. Ви не бачите, де конкретно входну артерію. Якщо не бачите, де конкретно вхідний отвір, тоді фіксуєте максимально високо, на кінцівці. Зрозуміло. Після чого, як вже зупинили кровотечу, можете розрізати форму, оголювати кінцівку, з'ясовувати, де поранення. Всі резервісти потренували стрільбі на місцевості. Окремо відпрацьовували тактичні навички щодо роботи зі спорудами, де можливо влаштована засідка. Далі відбулись тактичні навчання з евакуації поранених. Конкретно на цьому навчальному місці відбувається відпрацювання евакуації пораненого за допомогою автомобіля, побратимів. Умовний поранений, умовна зона, є умовний противник і у всіх умовах, як ми працюємо. На основі тактичних навчань із евакуації поранених серед резервістів провели естафету. Кожна команда демонструвала, як засвоїла навички. Переможці отримали приз – відпочинок із родинами в одному з українських санаторіїв. Який саме – командування бригади визначається. Загалом резервісти отримали заохочувальні грамоти та подяки. Пане Іван. Ми в сюжеті побачили, що бійці і стріляють, і навчаються медицини. А яка загалом система підготовки бійців тероборони та чим вона відрізняється від системи підготовки строковиків та бійців контрактної служби? Найперше, це можливість того, що контрактники, вони мають можливість займатися постійно. В даному випадку система побудована таким чином, що навчання проходять на безоплатній основі і, скажімо так, у вільний час, у вихідні дні. Як правило, це буває в суботу. Бувають різні моменти. Сама система, скажімо так, навчання, вона повністю відповідає програмі проходження, програмі бойового злагодження даного підрозділу. Тільки вона розтягується на протязі року. Система передбачає вивчення, зрозуміло, основні предмети навчання, тут дається найбільш увага. Плюс до... А які це предмети? Предмети навчання – це тактична підготовка, вогнева підготовка, військово-медична підготовка, інженерна підготовка, топографія. І достатньо для того, щоб, скажімо так, середньостатистичний солдат зміг зорієнтуватися в просторі, якому він попаде у випадку, скажімо так, виникнення бойової ситуації. Єдине, що хочу додати і, скажімо так, сказати дуже велике дякую, це нашим, скажімо так, громадським організаціям, які допомагають в проведенні цих занять. Вони, ви бачили в сюжеті, медики, парамедики залучаються до нас. Багато, скажімо так, з громадських організацій, котрі пройшли вже і мають досвід виконання бойових завдань, повністю залучені. За Запорізьку область у нас є порядка 16 громадських організацій, які кожен на своєму районі, скажімо так, в Мелітополі одні, у нас в Запоріжжі інші, в Бердянську інші, в Пологах ще, які залучаються до проведення занять. І вони є достатньо кваліфікованими спеціалістами в своїх галузях. Не можу, скажімо так, не подякувати нашим
друзям з служби ДСНС, вони постійно залучаються. Також нашим вибухотехнікам з Національної поліції, окремо їм дякую, постійно готові прийти на допомогу, допомогти в проведенні занять з інженерної підготовки. Пане Іване, а чому ви кажете, там багато громадських організацій, інших служб допомагають у проведенні там стрільб або навчань? Бракує матеріально-технічного забезпечення чи спеціалістів? Чи... Ну, значить, всі заняття проводяться на базі військових комісаріатів. У військових комісаріатах не передбачувані спеціалісти, які повинні, мають фах і досвід проводити такі заняття. Тобто загальновійськові, в принципі, кожен військовослужбовець може провести загальновійськові, скажімо так, заняття. Але вже ті дисципліни, які потребують більш глибокого вивчення, такі як медицина, інженерна, тактична підготовка, то тут ми запрошуємо спеціалістів з інших військових формувань, з громадських організацій, які мають і займаються цими справами. Пане Володимир, ми вже багато говорили про те, що резервісти та військовозобов'язані проходять службу у загонах тероборони. Чим саме відрізняються резервісти від військовозобов'язаних? По повноваженням, можливо, чи соціальним якимось забезпеченням? Ну, наша держава приділяє дуже велику увагу для того, щоб на сьогодні впроваджувати в життя саме соціальний захист наших резервістів. Резервісти – це ті молоді люди, та й старшого віку, які підписали контракт на резерв, на службу у військовому резерві з підрозділами територіальної оборони, якщо в нашому випадку, тому що вони можуть підписувати контракт з будь-якою військовою частиною, для якщо, не дай Боже, щось розпочнеться, їх в першу чергу будуть призначати саме на ті посади, на які вони підписали контракт. І, звісно ж, на сьогоднішній день розглядається дуже багато законодавчих актів, які будуть надавати льготи для цих військовозобов'язаних, які підписали контракт і стали резервістами. Більш того, у нас на сьогоднішній день, якщо брати, то з підрозділами територіальної оборони підписали контракт наші земляки, близько 600 чоловік, яких ми постійно залучаємо на навчальні збори, на всі отакі от заходи, як єдиний стрілецький день, як День бійця територіальної оборони, щоб вони, по-перше, послужили прикладом для інших. По-друге, показали, наскільки патріотично настроєний народ у нас в Запорізькій області. І взагалі, оці ось навчання, як сказав уже Іван Ярославович, грудень минулого року дуже добре показав, наскільки у нас в Запорізькій області згуртовано єдиним кулаком можуть ударити по агресору. Щоб агресор бачив, що на нашу землю лізти не потрібно, що вони тут отримують достойну відповідь, якщо сюди прийдуть. Чим відрізняється, якщо основне питання? Так це тим, що людина підписала контракт. Це та людина, яка вже налаштована бути в підрозділах територіальної оборони, якщо в нашому випадку, і в будь-який момент стати на захист своєї землі. Дозвольте, я трошки добавлю ще, що також резервіст має деякі невеличкі привілегії. Значить, якщо людина підписала, скажімо так, контракт, службу в резерві, то і за рік вона пройшла основні збори і певну кількість, скажімо так, заходів підготовки, то в кінці року їй виплачується невелика, скажімо так, по-моєму, на сьогоднішній день біля 2 чи 2,5 тисячі, така разова допомога. Тобто за службу в резерві. Так що, в принципі, окрім того, що, скажімо так, ми морально ростемо в очах своїх близьких, то що людина займається, людина цікавиться військом, своєю армією,
Ще також є невеличкий бонус в кінці року, біля 3000, ну це в залежності від посади, які, скажімо так, військовослужбовець в резерві отримує в результаті проходження зборів на протязі року. Щодо, ми тут багато казали про Запоріжжя і про Запорізьке загоння територіальної оборони. Дозвольте, я вас поправлю. Значить, з 2018 року загонів територіальної оборони не існує. Повністю територіальна оборона перейшла на бригадну структуру. У нас є бригада територіальної оборони і стрілецькі батальйони територіальної оборони. Дякую. Ми тут багато вже казали так про бригаду територіальної оборони та, якщо можна сказати, стрілецький батальйон і про навчання їх. А щодо того, як проходили навчання і проходять навчання бійці територіальної оборони Миколаєва та Закарпаття, пропоную подивитись сюжет наших колег з ЮА Миколаїв та ЮА Закарпаття. Залізничний вокзал. Для пасажирів – станція, для військових – стратегічний об'єкт. Тут умовних диверсантів вистежують патрулі військових територіальної оборони. Ми є останній рубіж по охороні міста Миколаєва. Якщо ворог прийде вже до міста, до нашого міста, то територіальна оборона займає міста, які вже є визначені, і відпрацьовує охорону. Також, якщо ворог вже тут, то ми захищаємо даний об'єкт. Пости тероборони розташовані на ділянках, звідки зручно вести спостереження та вогонь. Піші патрулі підсилені солдатами Національної гвардії. Навчання ці дають якось опит, це у будь-якому разі. Дають опит та укріпляють. Якщо в ході щось станеться, ми вже будемо готові для прийняття якихось дій для запобігання цього. Ми сумісно ведемо патрулювання на цьому вокзалі. Сумісно у нас є 3 патруля, 3 наших нацгвардійці і та територіальні сухопутні війська. На Миколаївщині в навчаннях задіяно понад 2000 військовозобов'язаних. Територіальна оборона взагалі створена давно, відповідно до керівних документів нашої держави. І в Збройних силах вона зробила, але зараз набуло, мабуть, таке актуальні питання щодо, враховуючи досвід війни, тому йдуть систематичні тренування. Відповідно, в кожній області зразу ми не можемо, бо, на жаль, у нас нема ні коштів, ні засобів, ні средств. Тому ми вибірково робимо. На цей раз прийшла, допустимо, практичні дії Миколаївщини. Впродовж 10 днів у резервістів навчання з інженерної, вогневої, тактичної підготовки. Я як не служив, я повністю якби вхожу в цей ритм армійський, вчуся навичкам, які вже тут люди володіють таким багатим досвідом, діляться з нами, як ховатися, як пересуватися, як надавати першу медичну допомогу. Живуть резервісти у польових умовах, ночують у таких наметах, 20 людей у кожному. А ось тут харчуються. Фруктів не вистачає хіба що. Ну, так що трохи дивно для Закарпаття. А так все смачно, нормально. Каша з м'ясом, все вистачає. Як так, що це наїдає, бо тут все почасово, так що по графіку все нормально. Тут, на гірському військовому стрільбищі, відбуваються навчання з вогневої підготовки. Виконують вправи стрілецької зброї АК-74 і кулемета Дігтярьова та метання ручних осколочних імітаційних гранат. Велику допомогу надають інструктора, які мають досвід бойових дій та які пройшли навчання за системою НАТО. На військових полігонах у 5 районах області навчаються близько 2000 резервістів та військовозобов'язаних. Пане Іване, чи надходило до вас скарги від резервістів та військовозобов'язаних щодо харчування? На щастя, ні. А неофіційно ви чули нарікання стосовно цього питання? Стосовно харчування ні, не чув. Були побажання більше, скажімо так, часу проводити збори і, як ми бачимо, залучати вже до безпосереднього виконання завдань. А як ви контролюєте от це питання стосовно харчування? Питання харчування, скажімо так, поза межею моїх функціональних обов'язків.
Але, наскільки мені відомо, командування це питання держить на особливому, скажімо так, рахунку. Ну, це пов'язано з багатьма причинами від, скажімо так, від, щоб запобігти від отруєння до того, щоб люди залишилися задоволеними. Крім, скажімо так, перепрошую, крім того, що визначено паєм для військовослужбовця, командування забезпечує додатковими продуктами із допомогою волонтерських організацій, фермерів, особливо, коли це проводиться в осінній період. Так що... Я ще хочу додати, що протягом зборів, коли проводяться ці збори, нами, групою морально-психологічного забезпечення, проводиться опитування військовослужбовців, як анонімне, так і персональне опитування. Тому ми це питання дуже жорстко держимо на контролі і добре знаємо, яка позиція цих військовозобов'язаних, які прийшли на збори. Дякую, пане Володимире, дякую, пане Іване, що сьогодні завітали до нашої студії. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли про територіальну оборону Запорізької області, про її стан та хто може служити в територіальній обороні. Дякую нашим глядачам, що сьогодні були з нами. Залишайтеся Суспільним. На все добре. До побачення. До побачення.